Притомну частину цього світу, так точно, українці по всьому світу починають виходити на акції протесту до урядів, до будинків урядів, там де перебувають, до російських посольств. І зараз будемо мати можливість спілкуватися з Вікторією Мерлан, представницею українського товариства у місті Майнц, і Наталією Бухольц, теж представниця українського товариства у місті Майнц. Вітаю вас, пані, ви з нами. Добрий день. Отже, так, вас чути і навіть видно. Отже, сьогодні у місті Майнц була акція на підтримку України. Ви чуєте нас, будь ласка? Так, тепер чуємо. Отже, була акція. Розкажіть про неї. Хто на неї вийшов? Куди ви вийшли? З якими вимогами? Так, вітаємо вас. Ми зараз стоїмо біля головного театру міста Майнц. Демонстрація в нас буде от-от починатися о 7-й вечора. Ми виходимо в підтримку акції «Stop Ecocide Ukraine». Тобто це пов'язано з вибухом на Каховській ГЕС. Вже неодноразово ми виходимо на демонстрації тут, зокрема саме на цій площі. Відбулася наша демонстрація 24 лютого 2022 року. І завжди, коли ми виходимо, ми завжди сподіваємося на те, що терор буде закінчено. Це буде нашою останньою демонстрацією, але, на жаль, дуже часто ми помиляємося і приходиться, і ми мусимо виходити знову та знову. Так, сьогодні ось люди вийшли і зараз буде розпочинатися демонстрація. А скажіть, будь ласка, як багато інформації про цю подію у німецькій пресі? Зокрема, ну, давайте говорити там про конкретно місто Майнц і конкретно взагалі, загалом про Німеччину. Як багато про це кажуть, розповідають? Адже ми знаємо прекрасно, що німці дуже екоорієнтовані. Українській темі завжди присвячено дуже багато уваги в німецьких медіа. Ви можете побачити всі заголовки газет, всі ток-шоу, новини завжди освітлюють події в Україні. Звичайно, такі події, як відбулись вчора, це катастрофи європейського світового рівня. І це порушує великий такий медіабум, коли про Україну говорять ще більше. Тема освічується, і, як ви знаєте, Німеччина є дуже екосвідомою країною, і те, що відбувалось вчора, занепокоює велику кількість населення, і вони нас підтримують, виходять, і, звичайно, усвідомлюють всі жахливі наслідки, які принесе за собою підрив дамби в Каховці. Ну, цікаво, як експертне середовище, наприклад, про цивільних громадян ми розуміємо, про передових німців тепер зрозуміло. Як експертне середовище оцінює цю ситуацію? Ми, до речі, бачили сьогодні, що не так багато західних ЗМІ змогли підтримати і назвати речі своїми іменами, принаймні Росію назвати винуватцем цього терористичного акту, що це безпосередньо її руками, її військові, її вибухівкою підірвали приміщення ГЕС. Чи є ця інформація? По тих медіях, що я бачила, точної інформації як такої не було. Тобто так, звичайно, звинувачується російська сторона, але я не скажу, що це повністю кінцево підтверджено. Я думаю, що вони будуть очікувати подальших експертних оцінок, але що би не було, це все є наслідки російської агресії в Україні. І це перше, про що завжди буде говоритися. Тобто німці обережні у висновках, вони говорять тільки про сам факт, який відбувся, але от не називають, хто є призвідцем цієї ситуації. Обережні. Вони обережні у своїх висновках, вони завжди стараються перевірити інформацію перед тим, як її публікувати. І, звичайно, будуть чекати подальшої інформації, але в тому є і наше завдання. Чому ми виходимо на міста, в містах, на всі площі, щоб розказувати правду, щоб показувати, чиї руки роблять катастрофу.
Ну, а хто вам допомагає у цьому процесі? От я бачу, ви в руках тримаєте якісь плакати, окрім прапора, зрозуміло. Але якісь плакати, якісь там, не знаю, інформаційні матеріали, ви самі це продукуєте, друкуєте, поширюєте? Чи от як це відбувається? Просто спілкування з містянами. От зупиніться, будь ласка, ми вам зараз розкажемо про те, що в Нові Каховці вибухнула ГЕС, росіяни підірвали, і як? Я вам трошки розкажу про місцеву підтримку, а моя колега про інформаційну. Перш за все, коли ми виходимо, ми отримуємо велику допомогу від місцевих жителів, які кожного разу стоять разом з нами і допомагають розповсюджувати інформацію. Сьогодні у нас будуть також виступати місцеві політики, представники політичних партій, які вже практично півтора року з нами стоять постійно на демонстраціях, висловлюють свою підтримку. І також інформаційно ми отримуємо допомогу з України, які допомагають нам із даними та всіми ілюстраціями та інформацією. Зараз моя колега про це розкаже трошки детальніше. Так, зокрема, сьогодні демонстрація, вона організована, тобто, по всьому світу, тобто багато міст світу також організовують дану демонстрацію під основним хештегом. Це Stop Ecocide Ukraine, а також Russia is a Terrorist State. Загалом це є така організація Community Armies of Ukraine. Вони є координаторами багатьох організаторів по всьому світу. Тобто вони розробляють концепції та допомагають нам в правильному просуванні мети, щоб ми могли краще донести свою інформацію до світу. Зокрема, завдяки їм і завдяки також інформації, також деякі постери були розроблені їм. На жаль, не можу зараз показати, це такі червоні. Так. Отже, у вас є координація, це прекрасно. І такі акції відбуваються не тільки в місті Майнц, відбуваються по всій Німеччині, я правильно зрозумів? Так, ви правильно зрозуміли. Вчора, зокрема, вчора екстрено було організовано, мені здається, десь 40 міст світу вийшло на демонстрацію. Так само серед них були інші міста Німеччини. Також ця акція сьогодні відбувається теж ще в декількох містах паралельно, завтра теж і післязавтра теж, тобто це на 4 дні. Скажіть, будь ласка, чи достатньо інформації про те, що відбувається в Україні зараз, зокрема, в зв'язку з цією ситуацією в інформаційному просторі Німеччини? Чи, в принципі, він рухається так хвилеподібно? Ви маєте на увазі загалом? Так, загалом, тому що зараз дуже багато різних, скажімо так, суперечок з приводу того, програла Україна чи не програла Україна, висвітлення цих подій навколо Каховської ГЕС, наприклад, в західній пресі. Так, я можу сказати, що, звісно, оскільки війна триває вже півтора року, майже півтора року, інформація не настільки часто з'являється в соціальних мережах, як в перший місяць війни. Але це є, можна сказати, нормально. Звісно, кожного дня в новинах Німеччини вони говорять про війну в Україні. Тобто, наприклад, я не можу зі свого боку сказати, що хтось забув чи не пам'ятає про те, що твориться в Україні. Так як моя колега Наталя повідомила, що така подія світового масштабу, як відбулася вчора, вона була абсолютно на всіх шпальтах новин, на всіх телевізійних каналах. Я думаю, не тільки Німеччина, а всього світу. Що ж, дуже дякую вам за коментарі, за вашу громадянську позицію. Вікторія Мерлан і Наталія Бухольц, представниці українського товариства в місті Майнц, були з нами, розказали про зараз фактично початок акції, яка присвячена ситуації з навколо вибуху Каховської ГЕС. Зараз у нашому